Вишитий одяг – це властивість багатьох культур та народів по всьому світу. Але в Україні воно має статус культу. Українці не тільки дбайливо зберігають вишиванки від пращурів, а й роблять нові, постійно додаючи та наповнюючи цей красивий вид народної творчості. В Криничному силами однієї жінки було створено цілий музей вишиванки. Махала чекає на твій коментар та підписку. Олена Велікова, дівоче прізвище Джогола, має відразу українські та болгарські коріння. В своїй сім'ї та творчості вона об'єднала ці дві культури та створила невеличкий музей вишиванок, де зберігає як сімейні реліквії, так і нові сучасні роботи своєї матусі та власні. Неможливо стати українкою, втягти в вишиванку, стати українкою, нею треба народитися. Не треба народитися, жити цим, любити це, нести це з гордістю. Любов до вишиванок прийшла до Олени з дитинства, з боку її предків з Івано-Франківської області. Прабабця, бабця, мама, а тепер і Олена вишивали стільки, скільки себе пам'ятають. Згодом вишитого одягу набралось вже багато. І Оленин чоловік Степан, до речі, сільський голова, зробив для хобі дружини цілу кімнату. Тут зібрані вишиванки як українські, так і болгарські. Подушки, рушники, серветки, старі фото, килимки та безліч інших цікавих речей ручної роботи. Я відчуваю родинний зв'язок між поколіннями через прабабусю, через бабусю, через матусю. І матуся також, вона українка, вона росла в болгарській сім'ї, тата. Але цього всього в неї не було, вона самоучка. Бабуся вишивала, ну так, вишивала, в неї є десь деякі, оце вже рік її немає, ось на тому тижні було, як її вже немає. Я ще не можу переступити, щоб приїхати до неї і забрати якісь там речі. Олена багато речей привезла із Івано-Франківської області та з Великоміхайлівського району Одеської, де мешкала до одруження. Я собі навіть уявити не могла, що могло зібратися стільки моделей. Їх уже понад 40 штук. Ці вишиванки не просто вісять та тішать ока, але на їх носять, дає на свята та виставки, та інші культурні події. Наприклад, давала для зйомок фільму про Криничне «Місце сили». Родина Велікових – це цікаве поєднання болгарських та українських традицій, де кожному є місце та час на самовираження. Олена вільно спілкується трьома мовами – державною, вона є рідна для неї, болгарською, бо це мова рідна її чоловіка, та ще й російською. Бо вона поширена на півдні. Олена постійно розповідає про старших жінок із своєї родини та родини чоловіка. Зрозуміла, що вона охоче і відразу прийняла жіночу мудрість обох народів та втілила її в своєму побуті та творчості. Це неймовірно цікавий мікс. І, до речі, він виявився дуже корисним. До кожної людини, гостя, колеги чи будь-кого Олена має ключ, бо знається на особливостях культур народів української Бесарабії. Вишиванка – це не просто одяг чи мистецтво. Це родинний код для неї та її сім'ї. Одяг сили. Чому я говорю, що це для мене не одяг, це не просто одяг, це для мене ікони. Ікони мого стилю, материнського, рідного, святого. І тому я, вони не всі розуміють, що це не просто, там, наприклад, взяти, вдягти її якось. Я сама не завжди їх одягаю десь. Це якесь таке дуже таке сокровенне, так. Олена мріє зберегти та збагатити свою колекцію, передати всі навички та вміння своїм дітям, а вони – своїм. Саме так, в повазі та дбайливості, вона змогла зберегти свій культурний код, та так само зроблять її діти. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.